громадської організації Smile for Ukraine Ніколета Кусель, а також Савчук Юля, менеджер програм в Smile for Ukraine, і Прокопишина Діана, також менеджер проєктів. Я запрошую до слова Ніколета Куселя. Здравствуйте. Далее я буду говорить по-французски. Bonjour à tous, je m'appelle Nicolas Tacussel, je suis fondateur de Smile for Ukraine. Доброго дня, мене звати Ніколя Тусель, я є засновником громадської організації Smile for Ukraine, тобто посмішка для України. J'ai décidé de venir en Ukraine à la suite des événements de Maïdan en janvier 2014. Я вирішив переїхати жити в Україну після тих подій, які трапилися на Майдані в січні 2014 року. Car j'ai mon grand-père qui est né à Mariupol et à la suite des événements qui s'est passé en Ukraine et au vu de ce que les médias français disaient des Ukrainiens, j'ai voulu venir voir par moi-même ce qui s'y passait réellement. Мій дід був родом з Маріуполя, і з цієї причини, а також з тієї причини, що французькі медіа дуже багато розповідали про Україну, я вирішив приїхати сюди і на власні очі побачити, що тут відбувається. À la suite de ma venue sur Maïdan, j'ai commencé à faire des allers-retours entre la France et l'Ukraine. Et petit à petit, j'ai rencontré des psychologues qui s'occupaient des volontaires de ATO. І деякий час я подорожував поміж Францією і Україною постійно, і з часом познайомився з великою групою психологів, які працювали саме з реабілітацією військових, які були в зоні АТО. Et je me suis rendu compte qu'ils avaient un gros problème pour mettre en place des programmes adéquats pour les soldats. І я тоді зрозумів, що насправді існує величезна проблема цієї психологічної реабілітації. Et le deuxième problème qu'il y avait, c'était que les soldats ne voulaient pas parler avec des psychologues parce que l'usage de la psychologie en Ukraine n'est pas forcément populaire. І другою великою проблемою психологічної реабілітації було те, що українські солдати переважно не хочуть розмовляти з психологами і не вважають психологічну реабілітацію чимось дуже важливим. C'est à la suite de mes rencontres avec ces psychologues que j'ai décidé de créer Smile for Ukraine. Це саме після розмов з українськими психологами, що я вирішив заснувати громадську організацію, яка називається Smile for Ukraine. Le smile, c'est parce que la situation est suffisamment dramatique pour en rajouter, et je pense que c'est important en psychologie d'amener des choses positives pour le futur. Чому така назва, чому Smile for Ukraine, чому посмішка для України? Тому що в тому драматичному контексті надзвичайно важливим є зберігати певний позитив. Une guerre ne se gagne pas uniquement pendant les combats. Une guerre se gagne dans la capacité à un pays de se reconstruire. Тому що, на моє переконання, війну виграють не лише під час бою, війну виграє суспільство, коли воно показує, демонструє свою здатність відновитися і продовжувати нормальне життя. Le moral des combattants est quelque chose de très important pendant une guerre, que cela soit avant les combats, pendant les combats ou après les combats. І психологія бійця є надзвичайно важливою темою. Це до бою, під час бою і також після бою. De nombreuses ONG en Ukraine ont déjà mis en place des programmes de réhabilitation, mais il est vrai que des structures et des programmes de réhabilitation forts manquent un petit peu en Ukraine. В Україні вже є велика кількість організацій, які займаються психологічною реабілітацією, але посеред тих програм, які зараз діють, сильних програм достатньо мало. C'est pour ça que nous avons créé des programmes alliant la psychologie positive. Саме тому ми створили програми, які поєднують з одного боку так звану позитивну психологію. Des exercices de sophrologie et de préparation mentale. Також поєднують елементи ментальної підготовки. Parce qu'on ne peut pas avoir dans les mêmes programmes de réhabilitation un soldat qui a des problèmes avec l'alcool et un soldat qui va retourner dans le Donbass. Це важливо, відмінність поміж різними програмами важлива, тому що ми не можемо створювати і провадити одну програму для, скажімо, солдата, який потерпає від проблеми алкоголізму, і іншого солдата, який збирається повернутися воювати на Донбас. C'est comme si j'allais voir un chirurgien dentiste alors que j'avais mal au ventre. Це трішечки було б схоже на те, що людина, яка йде до дантиста, до зубного лікаря в момент, коли в нього болить живіт. Maintenant, je vais donner la parole à Miss Savchuk.
Я хочу передати слово пані Савчук. Et après, on pourra reparler de la psychologie du soldat. І потім, якщо буде час, ми поговоримо про психологію солдата. Дякую. Доброго дня. Після певних подій, що відбулися на території нашої країни, багато військових добровільців направилися до Донбасу для того, щоб захистити нас, захистити свою країну та вибороти право на незалежність нашої держави. Але коли вони повернулись з Донбасу, вони стикнулися з ситуацією, що вони залишилися самими наодинці зі своїми проблемами. Але нам дуже важливо розуміти, що згодом ці проблеми вони перетворяться на проблеми цілої держави, оскільки ці люди можуть мати проблеми як з алкоголізмом, із взаємостосунками із своєю родиною, взаємостосунки з дітьми. І це може перетворитися у глобальну проблему. І також може статися ситуація, що наші герої з часом стануть нашими ворогами. Це буде виглядати як гангрена, яка буде руйнувати нашу країну із середини. Щодо дітей, діти також мають зараз багато проблем, оскільки частина з них втратили своїх батьків, зазнали стресу, проживаючи на території військових дій, мають проблеми у школах переселенці, які зараз живуть у інших регіонах, оскільки інші діти сприймають їх як теж своїх ворогів і виникають певні проблеми. І взагалі діти ростуть у ситуації, коли вибачаюсь, вони бачать ворога у обличчі сусідньої держави, і згодом вони будуть бачити ворога також у обличчі українського народу і українського уряду, і перекладати всі свої проблеми та невдачі у житті саме на ці дві позиції. І тому важливо зараз впровадити програми як реабілітації для українських військових, так і для дітей. Основні напрямки діяльності організації Smile for Ukraine – це реабілітація військових під час, до та після участі у військових діях, реабілітація дітей, співпраця з українськими психологами та волонтерами, проведення тренінгів для них, для того, щоб вони впроваджували у подальшому програми Smile for Ukraine, і також співпраця з іншими громадськими організаціями, оскільки програми Smile for Ukraine були розроблені у співпраці з французькими психологами, психоаналітиками і адаптовані спеціально для України. Оскільки для того, щоб побудувати у майбутньому міцну та незалежну державу, нам треба починати діяти саме зараз і готуватись до цього, не чекаючи, коли проблеми вже не стануть. Однією з головних цілей на сьогодні нам потрібно знайти якомога більше психологів зі всієї України, тому що Ніколя, він заснував програму реабілітації не зовсім схожу, яка в нас є на сьогодні в країні. І для цього, коли ми знаходимо психологів, ми проводимо різні тренінги для них, щоб вони зрозуміли, над чим ми працюємо. І також ми в пошуках волонтерів, тому що не всі добровольці, які йдуть в АТО і повертаються звідти, вони не всі хочуть мати цей тренінг, розмову з Ніколя і з іншими психологами.
Тому для нас важливо дуже це знайти якомога більше психологів, мати з ними розмови, контакти, якщо вони захочуть з нами співпрацювати, і волонтери також. Дякую. Дякуємо нашим спікерам. Будь ласка, колеги, якщо у кого є запитання, будь ласка, задавайте. Тільки я прошу представлятися і видання. Тетяна Майсеєва, рядовий кур'єр. У мене перше запитання до пані Савчук. Ви щойно сказали, що діти спершу бачать ворога в обличчі Російської Федерації, а пізніше стане так, що вони побачать ворога в українській державі, в уряді. Розкажіть, будь ласка, саме механізм, чому так відбувається? Що відбувається в зламі, в психіці? Чому так? Знаєте, на жаль, я не психолог, тому психологічні процеси я, на жаль, не зможу вам пояснити. Можливо, це краще питання адресувати до Ніколя. Тоді, якщо можна, перекладіть йому. І друге питання, вибачте, не знаю, як вас звати. Ви сказали, що програма, яка заснована Ніколя, вона різниця від інших, і ви шукаєте психологів, відбираючи їх за якими критеріями. Чим різниця і за якими критеріями відбираєте? Я вам різницю не скажу, але ви самі повинні розуміти, що в Україні психологи не так працюють, як взяти Європу чи Америку. І Ніколя, він займається цим все своє життя, він дуже багато часу придав цьому, і тому він розробив програму, яка зовсім не схожа, які в нас є тут в Україні. Мабуть, я думаю, Ніколя вам розповість саму. Pour répondre à la question, par rapport aux enfants, Отже, відповідь на питання щодо дітей. Чому вони ризикують побачити, як ви запитували, ворога в державі? Так? c'est ce que des psychologues en Ukraine m'ont rapporté par rapport à ce qui se passe dans les écoles. Це те, що мені розповідали українські психологи, які працюють в школах. Et c'est, je vais dire, une réaction normale de la part des enfants, car ces enfants-là ont des pères qui sont morts dans le Donbass. І це є з точки зору психології нормальна реакція, тому що велика кількість цих дітей мають батьків, татусів, які померли на Донбасі. J'ai un trou. C'est une réaction tout à fait normale de la part des enfants, même si à la maison, on n'aborde pas le sujet des Russes ou des Ukrainiens. C'est-à-dire qu'il n'y a pas forcément de méchants ou de gentils dans l'histoire. C'est les enfants entre eux, par rapport à ce qu'ils voient dans les médias, qui en font la déduction d'eux-mêmes que les Russes sont les méchants. І це дуже цікаво, що дуже часто діти про це говорять навіть в тих родинах, де ці питання не обговорюються вдома, де вдома немає ніяких ідей про те, що там росіяни погані, українці хороші. Це діти вирішують поміж собою, і реальність є такою. Це нормальна реакція. C'est pour ça que c'est important par rapport aux enfants de leur amener un apaisement et de leur plus parler de guerre de liberté que d'utiliser d'autres termes. L'aspect psychologique chez l'enfant et sa conception de la chose n'a rien à voir avec notre conception à nous. Важливо розуміти, що психологія дитини фундаментально відрізняється від психології дорослої людини, і ми маємо розуміти їхні реакції як абсолютно відмінні від дорослих реакцій. C'est pour ça que l'apaisement auprès des enfants, étant donné que c'est eux qui vont construire l'Ukraine de demain, est très importante. Тому дуже важливо заспокоювати дітей. Тобто заспокоювати, тому що саме від дітей, по суті, залежить те, чим буде Україна пізніше. Un enfant, c'est comme une graine, c'est comme une fleur. Si on le nourrit de haine, quand il va être adulte, il ne faudra pas lui demander d'être humain, il ne faudra pas lui demander d'être dans l'amour, il ne faudra pas lui demander de construire quelque chose positivement pour l'Ukraine. Діти – це як насіння, вони як квіти. Якщо вони з раннього віку вбирають у себе ненависть, то зрозуміло, що у дорослому житті вони будуть діяти абсолютно іншим чином, ніж якби вони були в інших умовах. Les programmes des autres, enfin j'aime pas ce mot-là, mais bon. La différence, c'est qu'on va utiliser des méthodes qu'on utilise en top, c'est des techniques d'optimisation du potentiel.
Отже, відповідь на друге запитання, яке стосувалося відмінності, принципової відмінності поміж програмою, яку пропонує Ніколя, і тими програмами реабілітації, які вже існують в Україні, яких багато. Значить, основна відмінність, на думку Ніколя, полягає в тому, що він використовує свою програму дуже технічно. Comme l'EMDR, qui est un programme où on travaille sur un point de vue émotionnel pour le soldat. C'est une technique pour les émotions. Це його програма відрізняється тим, що вона є центрована на емоціях солдата. Parce que faut comprendre que le soldat réagit sous forme de programme quand il est dans le Donbass, et que le but, c'est de désamorcer ces programmes. Ce n'est pas en leur faisant faire une semaine de peinture que l'on désamorce ces programmes. Ce n'est pas en les faisant danser que l'on désamorce ces programmes. Треба розуміти, що військовий, коли він потрапляє в регіон, де відбуваються військові дії, його психіка запускає певну програму. Цю програму дуже важко зупинити, наприклад, тижнем живопису, як дуже часто пропонують психологічна допомога. Її неможливо зупинити також кількома днями танців, як реабілітацію. Допомога, яка має йому бути надана, це має бути допомога системна і також програмна, щоб знищити або перезавантажити ту програму, в якій перебуває військовий, коли воює. Et on ne peut pas mettre dans la même réhabilitation un soldat qui retourne à la vie civile avec un soldat qui va retourner combattre dans le Donbass. Також дуже важливо, що психологічна допомога солдату, який повернувся з зони АТО і збирається продовжувати звичайне цивільне життя, має відрізнятися від допомоги солдату, який повернувся за ротацію і збирається повертатися знову на військові дії. Ce sont deux programmes et deux préparations qui sont complètement opposés. І, власне, в цих двох програмах методи є, і мета цих програм є абсолютно протилежними. Все? Шановні колеги, якщо в когось ще є запитання, будь ласка, у вас є ще можливість. Чекайте одну секундочку в мікрофон. Представляєтеся і задайте питання. ТСН 1+1, а скільки людей вже пройшли цю програму? Alors la question est combien de gens ont déjà participé, ont déjà profité de ton programme? Pour le moment, je suis intervenu personnellement, c'est-à-dire à mes frais, dans des réhabilitations et dans des consultations individuelles et de groupe sur différentes villes en Ukraine. J'ai vu une soixantaine de soldats. На даний момент Ніколя говорить, що в багатьох різних регіонах України, в багатьох різних містах в індивідуальній та колективній роботі він попрацював з 60 бійців, насправді, 60 бійців вже. Sachant que, en même temps de ces réhabilitations, je parlais avec les psychologues qui eux-mêmes relayaient mon information et les méthodes que nous avons mis en place. Donc ça fait à peu près 300-400 soldats. Але ця цифра є більше насправді, тому що ту методологію, яку пропонує Ніколя, він її комунікував з іншими психологами, які використовували її. І тут загальна кількість бійців, які пройшли цю програму реабілітації, сягає вже 300-400 бійців. Cela fait environ un an que j'ai décidé de monter Smile for Ukraine, mais ça a été un petit peu long de le... Тому що вже пройшов цілий рік, як громадська організація Smile for Ukraine була заснована, тобто певна робота вже була зроблена, хоча, звісно, речі просуваються трішки повільніше, ніж би хотілося. C'est pour ça que jusqu'à présent j'y allais en tant que volontaire et à mes frais. On faisait appel à moi pour intervenir, mais c'était à mes frais. І Ніколя хоче підкреслити, що до сьогоднішнього моменту ту роботу, яку він проводив солдатам, він робив її на волонтерських засадах власним коштом. Тобто немає ніякого фінансування на цю програму. C'est-à-dire que je dois payer mon déplacement, mon hôtel, ma nourriture. Це означає також, що Ніколя сам платить за свої переміщення, за квитки, за готель і так далі. Это все. Si tu as besoin de sponsors. Bien sûr, on a besoin de sponsors parce qu'on a besoin de se développer. Et jusqu'à présent, comme je disais, c'est moi qui payais tout à mes frais. Et la dernière semaine de réhabilitation à laquelle j'ai assisté m'a coûté personnellement 700 €.
Так, спонсор потрібний для розвитку, для того, щоб розвиватися далі. Якщо є бажання і потреба збільшувати цю психологічну допомогу, Ніколя наводить приклад. Останній тиждень, остання поїздка, яка тривала тиждень, коштувала йому особисто 700 євро. Це гроші, які він витрачає свої власні кошти. Et je ne suis pas Rothschild, donc je n'ai pas des finances illimitées. Я підкреслюю, що він далеко не є Ротшильдом, тому, звісно, цей ресурс є обмеженим. Vous pouvez prendre contact avec nous sur le site internet smileforukraine.com. Зверніть увагу, що існує в інтернеті сторінка громадської організації smileforukraine.com ou directement sur la page Facebook Smile for Ukraine. або так само знайти сторінку цієї групи в Фейсбуку Smile for Ukraine. Теж легко знайти. Mhm. Шановні колеги, чи є в когось ще запитання? Будь ласка. Дякую. Your question? Elena Garkova, Ukraine Crisis Media Center. Je voulais vous remercier pour tout ce que vous faites pour l'Ukraine. Est-ce que la société ukrainienne peut vous aider à développer votre projet? Bien sûr. Отже, питання було про те, по-перше, подяка до Ніколя за те, що він робить, і друге питання, в який спосіб українське суспільство може йому допомогти в його роботі. Bien sûr, tout le monde est concerné, tous les gens qui vivent en Ukraine, toutes les personnes qui sont en Ukraine sont concernées. Donc effectivement, on a besoin de la société ukrainienne et on a aussi besoin d'aide du gouvernement ukrainien. Отже, відповідь Ніколя, оскільки проблема психологічної реабілітації стосується без винятку усіх українців, тому що ми всі живемо в одному суспільстві, звісно, він вважає, що має право розраховувати на підтримку українського суспільства, по-перше, і по-друге, також на підтримку українського уряду. Pour que l'on puisse se réunir et vraiment cibler les besoins que l'Ukraine actuellement, parce que jusqu'à présent, en Ukraine, tout s'est passé dans l'urgence. Et l'urgence, on le sait, c'est jamais bon pour gérer une situation de crise. Є велика потреба в тому, щоб об'єднуватися, і потреба в тому, щоб планувати свої дії наперед. Тому що до сьогоднішнього моменту все, що робить Україна, вона робить у терміновому режимі, сьогодні на завтра. І це є фундаментально неправильним. Треба трішки планувати на майбутнє і думати про наслідки. Encore une fois, il faut s'imaginer dans 5 ans, ces militaires, ces enfants. Si on se projette dans 5 ans, ça peut être très dramatique cette situation. C'est pour ça que c'est important, dès maintenant, que tout le monde soit concerné et que toutes les bonnes volontés fassent quelque chose pour aider ces combattants de la liberté et les aider pour l'après. Важливо усвідомлювати, завжди розуміти, що буде тут через 5 років, де будуть ці військові, які зараз воюють, де будуть їхні діти, якими вони будуть. Це є надзвичайно важливо для українського суспільства, і саме спільний інтерес усіх українців полягає, по суті, в одному, в тому, щоб ці люди пройшли успішну реабілітацію і щоб країна змогла відновитися. Дякую. Шановні колеги, немає більше запитань? Добре, тоді ми дякуємо нашим спікерам. О 12:30 брифінг полковника Лисенка. Спасибо.